Лукашенка акацій підвезли напередодні переговорів у Мінських. Кажуть, що про мир. До білоруського Бреста примчав із суміжної Російської Федерації військовий ешелон. На ньому на кожній платформі самохідна артилерійська 152-мм гаубиця, що стріляє на відстань у 20 кілометрів. У чий бік цілити планують сусіди білоруси, можливо, стане відомо у тому таки Мінську 26 серпня. Нині ж укотре українські бійці довели, що воюють на сході тепер із регулярними підрозділами російського міністерства оборони. Ми підсумовуємо інформаційний четвер, 21 серпня. Добрий вечір. Спецскор вже в ефірі. Хто до нас на панцирнику приїде, без нього залишиться. Знайдено особистий планшет командира взводу гвардії лейтенанта Попова. На Луганщині воюють російські десантники. Їхню БМД забрали. Екіпаж, кажуть, десь загубився дорогою. Путіну натякнули вдруге впродовж 48 годин. У Москві, слідом за зіркою на Котельницькій набережній, синьо-жовтою несподівано стала ще й електроопора. Бійцям батальйону «Донбас» в Іловайськ уже прийшло підкріплення. У Кабміні вирішили 9 додаткових мільярдів просто повинні додати позитиву у зведеннях з передової. Російська колона білих КАМАЗів на кордоні на траверсі КПП із Варене просто зараз тримає іспит на гуманітарність. Натомість української гуманітарки, навіть незважаючи на катастрофічний стан справ у захоплених терористами містах та селах українського сходу, бойовики передавати цивільним людям заявили, що не збираються. Отаке от вибіркове ставлення до гуманітарних започаткувань. З іншого боку, кому потрібні російські вода і сіллю, освячені напередодні прокремлівськими попами, теж мало зрозуміло. Так або інакше, в Україну, очевидно, що вже завтра зранку побілені російські КАМАЗи таки заїдуть. Питання лише у тім, якими будуть наслідки того гуманітарного вояжу Україною. Усе почалося по обіді. Перші вантажівки заходять у сервісну зону пункту пропуску «Донецьк» Ростовської області. Близько 6-ї вечора перевірку проходять 4 вантажівки. Їхнє місце займає наступна четвірка. Російські та українські прикордонники всі процедури проводять спільно. Вантаж оглядає червоний хрест, котрий і досі не знає, в якому складі представники організації будуть супроводжувати вантаж. Міжнародний комітет Червоного Хреста має отримати всі гарантії безпеки для персоналу і вантажу. Такі гарантії Червоному Хресту мають надати насамперед контрольоване російською стороною терористичне угрупування та сама Російська Федерація. При цьому в Україні виходять з необхідності синхронізації з Червоним Хрестом усіх поставок допомоги для цивільного населення Луганщини, включно із тими, що надаються українською стороною у взаємодії з іншими державами та міжнародними інституціями. Під метушню з гуманітаркою Росія скликає Радбез ООН, пропонує негайно припинення вогню і не тільки на шляху конвою, а й в усій зоні антитерористичної операції. Призываем стороны, вовлеченные в конфликт, объявить о прекращении огня на период осуществления этой акции и предлагаем Совету Безопасности ООН принять соответствующее заявление. У заяві російського МЗС не згадується, до чого призвело останнє перемир'я, запропоноване терористам українською стороною. Одностороннє припинення вогню у липні коштувало Україні майже 30 життів наших вояків, які не відповідали на стрілянину терористів. А через російський кордон військова техніка йшла цілими колонами. Представники Міжнародного комітету Червоного Хреста просять гарантії безпеки від терористів Росії та України. Я із Ясій. Міжнародний комітет Червоного Хреста нагадує усім сторонам, що згідно з міжнародним гуманітарним правом, усі сторони конфлікту мають поважати та захищати персонал з надання гуманітарної допомоги, зокрема, якщо той працює під емблемою Червоного Хреста. Це стосується і російського конвою, якщо всі домовленості будуть досягнуті. Активісти, які постійно перебувають у зоні АТО, побоюються, вантаж може стати небезпечною провокацією Кремля та інструментом тиску на Київ. Або умови сусіда щодо повного припинення АТО та фактичної легалізації терористів через федералізацію нашої держави Україна приймає, або з гуманітарним вантажем може статися несподівана прикрість, наприклад, потоне. І гуманітарний конвой може використовуватися, якщо він зуміє убедити наше руководство нашої країни в тому, що треба договорюватися. И он может использовать вот этот гуманитарный конвой для того, чтобы вывести своих наемников и какие-то особые виды вооружений. Если Петр Порошенко решит, что надо договариваться с так называемым ополчением. Но если не удастся договориться, я так думаю,
Путин имеет второй вариант использования этого гуманитарного конвоя. Это какая-то особо такая изощренная провокация. Автомобілі на кордоні пропускатимуть партію в міру їхнього скупчення. Представники Міжнародного комітету Червоного Хреста сподіваються, що перший вантаж увійде на територію України вже за кілька годин. Євгенія Гарков, Катерина Шипко, Спецкор, 2+2. Родина біженців, чоловік з дружиною та їхній 5-річний син загинули на Луганщині. Легковик, яким сім'я їхала з зони активних боїв, під величезним білим прапором вони їхали, терористи просто розстріляли. Від смерті на сході не рятує тепер навіть тюремний мур. Четверо в'язнів загинули у Макіївці під час обстрілу бойовиками місцевої буцегарні. У Горлівці, стверджують тамтешні жителі, терористи тепер просто мінують усе, що тільки здатні замінувати. Автівку під білим прапором терористи обстріляли поблизу селища Хрящувати, у тому ж місці, де три дні тому знищили військову колону техніки щонайменше 17 біженцями. Цього разу загинула родина. Батько з дитиною померли на місці. Мати на руках у українських військових медиків. А у Тельмановому, за 100 кілометрів від зони бойових дій, бійці Нацгвардії у бліндажах ціною власного життя рятували туристів та біженців. Терористи цинічно навмисно обстріляли цей блокпост. Наші військовослужбовці миттєво відреагували та під загрозою смертельної небезпеки евакуювали людей у власні бліндажі та укриття і таким чином врятували життя усіх переселенців та туристів, які там знаходилися. За попередніми даними, двоє мирних жителів Моспіного, супутника Донецька, загинули під час раптового обстрілу опівдні. Кілька будинків зруйновані. У самому Донецьку артобстрілом пошкодило клубний стадіон футбольного клубу «Шахтар» «Донбас-Арену», кажуть в РНБО. Але серед відеодоказів лише вирви, що залишилися навколо стадіону у парку. Обласному краєзнавчому музею дісталося більше. Співробітники шоковані тим, що під завалами є цінні експонати. Динерівці, які прибули на місце після обстрілу, запевняли, що саме українська армія намагалася знищити історичні цінності. Під завалом десь, мабуть, около 50-60 експонатів залишилось. Чому вогонь вівся саме по цьому квадрату, частково пояснюють працівники музею. З їхніх слів випливає, що будівлю денерівці облаштували під свій опорний пункт. Окрім так званих слідчих Донецької Народної Республіки, прибули і зелені чоловічки, яких лише ми нарахували біля 20. Окрім того, нам вдалося підслухати розмову між двома співробітниками. Один з них нарікав на те, що якби чогось не привезли в музей, то і його б не зруйнували. Не захищають від війни навіть тюремні грати. Під час обстрілу в Макіївці кілька снарядів влучили у будівлю виправної колонії. Четверо ув'язнених загинули, ще шестеро поранені. Співробітники Донецького СІЗО повідомляють, що озброєні представники ДНР змушують їх звільнитися, щоб замінити своїми спільниками. На цей час у СІЗО близько тисячі ув'язнених. За попередніми даними, ДНР їх планує мобілізувати, а незгодним погрожують розстрілом. Місцевих мешканців бойовики викрадають з вулиць та домівок. Мені в дом прийшли люди, забрали мого мужа, весь дом розкорочен, все розбите. Зі двора, виходить, пропали дві машини вместе з мужем. Він, мабуть, оказував сопротивлення, полотенце все в крові. Сказали, приїдьте, будемо бесідувати. Я приїхала, написала заявлення. Виїхати з міст, які обстрілюють терористи, коштує $100. За свідченнями біженців, у середньому стільки треба заплатити на блокпостах сепаратистів, щоб виїхати з території підконтрольної самопроголошеним ЛНР та ДНР. Тим часом викрадені у мирних донечан автівки бойовики розпродають за 1000-2 гривень, розповідають місцеві жителі. Іноді окупанти їх готові виміняти на кілька блоків цигарок. За даними міліції, лише ЛНР викрала у місцевих жителів понад 1000 автівок. За межами підконтрольної їм території бойовики і далі чинять диверсії. Цього разу вони замінували мости через річку Кальміус поблизу селищ Горбачова-Михайлівка, Придорожні та Менчугови на Донеччині. Зараз українські сапери намагаються знешкодити вибухівку так, щоб мости не постраждали. Світлана Фічун, Донбас, Спецкор, 2+2. Донецьк, Іловайськ та Луганськ залишаються найгарячішими точками на мапі України. До того ж, війна на сході тепер триває, очевидно, що з російською армією. Присутність в Україні регулярних підрозділів Міністерства оборони РФ і, відповідно, кадрових вояків сусідського війська нині вкотре довели бійці 24-ї бригади Збройних сил України. Спецпризначенці підрозділу «Шторм» захопили російську бойову машину десанту у Лутугінському районі Луганщини. Бортовий номер машини – 275. Місце приписки – перша парашутно-десантна рота військової частини 74-268. Це Псковська повітряно-десантна дивізія.
Черговий доказ прямого військового втручання Росії у конфлікт на сході України. Наші бійці поблизу селища Георгіївка на Луганщині знешкодили БМД російських десантників. Усі вони з Псковської дивізії повітряно-десантних військ. У машині знайшли всю документацію, журнал нарядів та вечірньої перевірки, журнал відпускових російських військовослужбовців. Самі десантники утекли. Серед речей знайдено особистий планшет командира взводу гвардії лейтенанта Попова. Екіпаж БМД покинув бойову машину. Російські Міноборони одразу спростували інформацію про присутність своїх вояків в Україні. Хоча доказів цього достатньо. В соцмережах можна знайти повідомлення про таємні поховання псковських десантників. Україна ховає своїх як героїв відкрито, а Росія тихо як волоцюг. До речі, саме цю 76-ту дивізію, яка начебто ніколи не була в Криму, а тепер начебто не воює в Україні, Путін 3 дні тому нагородив орденом Суворова. Формулювання нечітке за успішне виконання бойових завдань командування. Тих, хто завдання провалив, бачили бійці Житомирської 95-ї аеромобільної бригади десантних військ. Російські війська крайній раз бачили на Савронгорі. Як неї взяли, там було затримано, здалися у плен солдати Псковської дивізії, там командир взвода їхній. Спитали, чого ти поїхав сюди? Він говорить, я перед ємлем вирішив заробити грошей. Скільки їм платять? Ну, солдати, по крайній мере, говорили, що їм платять $100 в день. Російські ЗМІ тим часом і далі вправляються у брехні. Військовий телеканал «Звізда» розповів, що українські силовики вдарили по Макіївці балістичною ракетою «Точка-У», яка може вбити сотні жителів міста. А на відео показали падіння ракети «Протон-М» у Казахстані. Макіївка, Байконур у Росії вважається однією ж місцевістю. Це яскравий приклад, як працює фабрика російської пропаганди. В українській авіації нова втрата. Над Новосвітлівкою на Луганщині терористи збили літак Су-24М. Екіпаж, який повертався з бойового завдання, встиг катапультуватися. Загалом за добу сталося 30 вогневих зіткнень українських військ із бойовиками в 12 населених пунктах. У РНБО спростували інформацію соцмереж, начебто в Луганську бойові дії вже закінчилися і українська армія відступила. Наші бійці працюють точково і танкових колон з синьо-жовтими прапорами у містах жителі не побачать, кажуть у Раді Нацбезпеки. Якщо мирні мешканці їх не помічають, то це вже заслуга українських військових, які звільняють місто, а мирні мешканці залишаються при цьому неушкодженими. Костянтин Павло, Валентина Мудрих, Геннадій Шульга, Донбас, спецкор 2+2. «Укроборонпром» нагородив нині 30 своїх співробітників за самовіддану роботу з відновлення військової техніки. Деякі механіки мало не під кулями лагодили підбиті танки та БТРи просто на передовій. Вже днями велика партія панцерників з Київського бронетанкового заводу має вирушити на фронт. Кількість – ясна річ, військова таємниця. Втім, які саме машини поїдуть бити ворога і як їх готують до потреб передової, Стас Фещенко все ж таки розгледів. Танк Т-72 – бойова родзинка Київського заводу. Ось два готових. На задньому вже стоїть динамічний захист від снарядів. Донедавна Т-72 не був на озброєнні української армії. Після розпаду Союзу 600 таких машин стояли законсервовані. Тепер потроху оживають. Пан Микола відповідає за двигун і корпус. Він на війні не був. В запасі, не в запасі, а стояв десь, ждав ремонту. Зробили машину, повністю машину зробили. Поставили двигатель, поставили вихлопний. Ось у цьому цеху танки та БТРи роблять розумними, дають їм зір та боєздатність. Тут лагодять голови, саптобашти, а до них повний комплект електроніки та гармати, кулемети. Тепловізори, лазерні приціли – це все ставлять на українські танки. Голови прикрутять до корпусів за кілька днів. Ну, приціл в даний момент встановлюємо, нічний прибор встановлюємо, дінвий приціл 1:40-1. Вже практично готово, корпус подаю, тут стикуємо башню, корпус і на пробіг. А тут вже готові БТР-3Е. Їх завод збирає з нуля. Експортна гордість. Та сьогодні вони йдуть нашій армії. На 20 кілометрів на годину швидший за російські. Збільшений салон для десанту. Виходить, що накриваємо ці поли, повністю ставимо підставку під то. Сидіння десанта усе на світі. Як нова копійка, 3Е вирушає на випробування. Вміє плавати, має посилений панцир. Партія таких уже є у Нацгвардії. І ось поповнення. Все іспитує. Як? Мости, що ми трещали, мотори, все, коротше, роздатки, все перевіряє. Не трещить? Ні, Бог милував. Машину зустрічає сам директор бронетанкового заводу. Новий директор. Старого заарештували за розтринкування коштів. Це найкраще в Україні. Найкраще. А в світі?
Ну, ми продаємо в світі, вважається один з найкращих БТР в світі. Він вже виїжджає? Він виїжджає, планується і працює вже в АТО. Керівництво заводу обіцяє більше нічого не розбазарювати. Усе, що вміють робити, а вміють чимало, піде на фронт. Станіслав Фещенко, Дмитро Орлов, Спецкор 2+2. 9 мільярдів і ще 100 мільйонів гривень додатково виділив Кабінет міністрів на успішне і переможне проведення антитерористичної операції. Гроші надійдуть з резервного фонду. Левову частку понад 6 мільярдів отримає Міністерство оборони. Майже третина піде комунальникам на відновлення інфраструктури, зруйнованих бойовиками міст і сіл. Решту розподілять між МВС, Службою безпеки, прикордонниками, надзвичайниками та іншими задіяними в АТО, підрозділами та службами. За словами міністра фінансів Олександра Шлапака, цих коштів має вистачити навіть, якщо операція, не доведи Боже, затягнеться до кінця року. Якщо ж війну на Сході вимірювати у грошових одиницях, то ліквідація путінських наймитів обходиться в Україні у 1,5 мільярда гривень щомісяця. Попри поранення, він не покинув поля бою і до останнього прикривав своїх побратимів. Чернігівщина попрощалася нині із героєм Дмитром Полегеньком. Він служив на Сході у складі 13-го батальйону територіальної оборони. Дмитро загинув біля Луганська. Куля влучила добровольцю у бік, не прикритий бронежилетом. Скромне роботяще, друзі та найближчі родичі Дмитра пам'ятатимуть його таким. Військових він підкорив сміливістю. Кажуть, пішов у бій попри поранення, хоч міг би відсидитися на базі або попроситися у шпиталь. Якщо після першого поранення були хлопці, які були легкі ранення, вони поуходили, ну, уїжджали. Ну як, не то, що боятися, ну, треба. Він нікуди не виїхав, сказав, я був своїми. Тобто, ранення такі, що можна було нести службу, то він остався. Хлопці потрапили у засідку, коли намагалися наблизитися до Луганська і зайняли нову вогнову точку. Почався обстріл з гранатометів, пригадує Олександр. Снаряди розривалися зовсім поруч. Багатьох хлопців від серйозних поранень тоді врятували бронежилети. Дмитра його бронек не захистив. Бронежилети видержали все, але бока є незахищені, відповідно попало в бок печінку, це стало наступлення смерті. Дмитра ховають як героя. Військовий салют на його честь. Поруч горюють матері мобілізованих до 13-го батальйону. Вони прийшли попрощатися із бійцем і дізнатися більше про своїх синів. Адже протягом останнього тижня хлопці майже не виходять на зв'язок. Зв'язатися вони можуть тільки ночі, буквально на два слова. З нами все в порядку. Але ми ж слышимо, що це не зовсім так. І більше ми нічого о них не знаємо. Стріляють, бомблять, за границю бомблять кожен божий день. З Росії і ці ж сепаратисти тут стрілку по кілька разів на день. Вони зараз в такому районі воюють, що там не завжди і мобільна зв'язок працює. Вони взагалі не можуть телефонувати, бо пілінгують їхні мобільні телефони. Тож є небезпека, що їх можуть накрити потім вогнем артилерійським. У Міноборони запевняють, чутки про масштабні втрати 13-го батальйону значно перебільшені. Їх розповсюджують у соціальних мережах, мовляв, знищені цілі частини, а іноді аноніми телефонують родичам, батькам, щоб посіяти паніку. Терористи дуже піклуються про цей батальйон, значить, вони добре воюють, хлопці наші. Колеги Дмитра, які приїхали просто з зони бойових дій, підтверджують, батальйон тримається. А завдання, на яких відправили разом із Дмитром Полегеньком, таки виконали. Встановили український прапор на підходах до Луганська. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігівщина, Спецкор 2+2. Подякувати та нагородити бійців 79-ї аеромобільної бригади приїхав до Миколаєва нині президент України. Два десятки бійців отримали ордени Богдана Хмельницького та за мужність. На рахунку десантників від початку антитерористичної операції чимало героїчних вчинків. Порошенко не пошкодував часу, щоб розповісти про подвиг кожного, хто заслужив нагороду. Вдові десантника Сергія Татаринова, яка після смерті чоловіка залишилася з двома дітьми, вручили ключі та ордер на нову трикімнатну квартиру. Водночас Порошенко зауважив, що паніка, яка шириться соціальними мережами, не відповідає реальному стану речей на передовій, а її роздмухують навмисне російські спецслужби. Так званій диванній сотні президент порадив заспокоїтися, ще краще знайти собі корисне заняття. Я буду тримати пряму зв'язку не тільки з командуванням АТО, не тільки з командуванням частей, але й з волонтерами, які будуть мати можливість донести мені ту правдивую інформацію, которую они получили непосредственно в боях относительно того, что там происходит. А не диванные сотни, которые, сидя дома перед фейсом, распространяют слухи. Попылесосьте диван, поможет. Лікарська підмога. Вже днями зі Львова в зону бойових дій вирушить військовий мобільний шпиталь.
У його складі близько 200 медиків різних спеціальностей – від стоматологів і аж до хірургів та офтальмологів. Це і військовозобов'язані, і добровольці. Наразі усі вони проходять підготовку на Яворівському полігоні. Або її пунктувати лобну пазуху повністю. Ні, пунктувати ми точно. Ні. Або її антибіотикотерапія. Ще зовсім недавно лор Христина Гриню працювала в одній з поліклінік Львова. Тепер у шпиталі, який розгорнув на полігоні, вона лікує солдатів. Зміну роботи від цивільного медика до військового пояснює просто. Я звичайний цивільний лікар. Мені прийшла повістка, я прийшла в воєнкомат. Ну і відповідно потрібно було їхати, тому що дуже багато хто не їде, а лікувати людей комусь потрібно. Поруч із Христиною працює стоматолог Микола Моско. Коли вирушить у зону АТО, чоловік ще не знає. Каже, роботи й тут вистачає, адже здоровими зубами місцеві військовослужбовці похвалитися не можуть. Дві годинки не їсти, протягом дня не вживати нічого гарячого, не полоскати ртову порожнину. В цих новеньких наметах живуть дівчата-фельдшери. Під ліжками геть не військові туфлі. На полицях безліч баночок і пляшок із косметикою. Навіть у польових умовах дівчата знаходять можливість наводити красу. Якщо ми будемо їхати саме таким складом, то з ними хоч на війну. Мобільний шпиталь – це зо два десятки наметів. На кожному табличка. Усе, кажуть медики, як у звичній лікарні. Окрім лазні, кухні і власного забезпечення електроенергією. Цей військовий шпиталь нагадує собою повноцінне містечко. Тут є усе необхідне для життя. Та головна його перевага – надзвичайно висока мобільність. Згорнути табір і перенести його в інше місце військові медики можуть за лічені години. І для зони бойових дій це є найважливішим. Коли і куди саме командири відрядять цих лікарів у зону бойових дій, тут ніхто не каже. Степан Грицюк, Олександр Бригадир, Львівщина, Спецкор, 2+2. Чотири великі вантажівки гуманітарної допомоги для біженців з Донецької області зібрали працівники Південно-Західної залізниці. 30 тонн найнеобхіднішого – крупу, воду, консерви, дитяче харчування і засоби особистої гігієни – відправили в пункт прийому переселенців у місті Волноваха. Частина гуманітарного вантажу залишиться там. Решту за допомогою міненесівців доправлять у центр допомоги біженцям на узбережжі Азовському. Крім їжі та речей першої потреби, залізничники передали ще й медикаменти для Первомайського центру медичної допомоги, адже саме там лікують тепер переселенців. За словами залізничників, цей вантаж для жителів Сходу не перший і не останній. От відправляємо сьогодні першу партію, але я думаю, що це не останнє. А дорога будет работать и дальше по сбору той помощи, которая необходима пострадавшим людям в Луганской и Донецкой области. Мобілізовані у третю хвилю більш досвідчені, бо майже всі пройшли строкову службу і мають високий бойовий дух. У тому запевняють командири, які нині готують бійців до відрядження у зону АТО. У Житомирській області на полігоні 26-ї артилерійської бригади тепер тривають військові навчання. На них побувала Олена Кузнєцова. Він не вклався у нормативи, але командири заспокоюють – це нормально. Адже молодший науковий співробітник Київського інституту археології Денис Міліцин справжню зброю тримає у руках уперше у житті. З першого, там, другого разу не вийшло ще. Ну, будемо ще раз збирати, доведемо все до автоматизму. Принцип навчання від простого до складного. Спочатку зброю розбирають у повільному темпі, потім в більш швидкому, і вже за третім разом норматив виконується на оцінку. А тут уже стріляють бойовими. У диму і під супровід автоматних черг, як і на полі бою. Вони попротивно стріляють, він не повинен відволікатися нічим. А ще важливо подолати психологічний бар'єр, щоб не здригнулась рука вистрілити у ворога. Ну, за своїх рідних, близьких. Гранатомети – черговий етап, заряди бойові. Командири запевняють, боєприпасів для навчань достатньо. Зброя доволі потужна і ненавчений особовий склад до виконання вправи не допускається. Паралельно із перших днів навчань – ази медичної допомоги. Ось у цього бійця важке поранення гомілки. Перше, надаємо зупинку кровотечі, накладаємо давлячу тиснучу пов'язку. Командири кажуть, у третю хвилю мобілізації бійці відбирали ретельніше. Усі пройшли медобстеження, немає мобілізованих із проблемами у сім'ї. Та й морально до війни хлопці готові. Учити таких значно легше. Вчитись і вчитись, але я скажу, що бойовий дух в них є, а армія тримається на трьох питаннях – це навченість, бойовий дух і озброєння, військова техніка. Я скажу, що зараз ті військовозобов'язані, які прибувають на доукомплектування – це 99,9% – це патріоти своєї держави.
Навчання триватимуть місяць. Командири запевняють, цього часу достатньо, аби підготувати бійців. І вже наприкінці вересня вони вирушать у зону АТО. Олена Кузнєцова, Олександр Мельничук, Житомирщина. Спецкор 2+2. Російська столиця буде без гамбургерів. Кілька тисяч московитів, відповідно, без роботи. Росія оголосила нову війну. Тепер ще й всесвітньо відомій мережі швидкого харчування. У Москві закрили одразу 4 найбільші ресторани «Макдональдс». Офіційна підстава – неналежний розмір закладів та робота кухонь. Але на тому черговий етап санкцій Кремля проти своїх же мешканців не вичерпується. У санітарній службі попередили, незабаром «Макдональдсів» не стане по всій території Росії. Серед інших під роздачу потрапив і найперший фастфуд у Радянському Союзі. «Макдональдс» на вулиці Пушкінській відкрився у 90-му та одразу ж став сенсаційно популярним. Лише у перший день його тоді відвідали 30 тисяч людей. Черги тоді простягалися на весь центр міста. Американська мережа гамбургерів зафіксувала світовий рекорд. Ланцюгово-кольорова реакція. І, повірте, іноді вона буває надзвичайно приємною. У Москві слідом за зіркою на сталінському хмарочосі у жовто-сині кольори чи то прикрасили, чи то просто замаскували електроопору. Місце дії – південний захід російської столиці. Вулиця Ремізова, просто поруч зі станцією метро «Нагірна». Федеративне правосуддя перефарбування на український манер вирішило, що далі вважатиме не вандалізмом, але хуліганством. Ясна річ, зміна юридичних формулювань на меті має лише єдине – жорсткіше покарання для авторів кольорових образів. Чотирьох затриманих напередодні за підозрою в висотному мистецтві вже запроторили під домашній арешт. Акт патріотизму, вандалізму чи хуліганства. Протягом доби, зранку, коли зірка над сталінською висоткою на Котельницькій набережній у центрі Москви стала жовто-блакитною, правоохоронці вирішують це складне процесуальне питання. Відділенням дознання відділу МВД Росії по Таганському району міста Москви возбуждено уголовне діло по признакам преступления, предусмотреного частью 2 статті 214 Уголовного кодексу Росії по факту осквернення висотного здання. Телеканал Life News так поспішає розповісти про цю новину, що називає дії альпіністів актом патріотизму. Єдиний із затриманих, хто зголошується говорити на камеру, Олексій Широкожухов, сам каже вандалізм, але себе вандалом не визнає. Нас задержали, тому що в момент прыжка на высотке кто-то сделал акт вандализма. Какой именно? Испортили шпиль краской и повесили флаг Украины. Бейджампер каже, йому та друзям просто не пощастило обрати для стрибка саме цю висотку. Ми піднімалися чуть ниже і не бачили, хто там був. Совершенно ніхто не думав о том, що може повести такі последствия. Поэтому мы после прыжка не убегали, еще и остановились на набережной, где сделали совместные фотографии с друзьями, и после этого нас задержали сотрудники полиции. Стаття 214 Кримінального кодексу Російської Федерації – вандалізм. За групову діяльність з політичних, ідеологічних, національних мотивів передбачене ув'язнення на термін до 3 років. Не минає й доби, як її альпіністам змінюють. На 213-ту – хуліганство. Себто грубе порушення громадського порядку, що виражає явну неповагу до суспільства, здійснене з мотивів політичної, ідеологічної чи національної ворожнечі. За нього штрафують до 1 000 000 рублів, це 300 тисяч гривень, чи саджають за грати до 7 років. Саме за цією статтею були загратовані дівчата з Пусі Райот, що заспівали в храмі Христа Спасителя. Так, п'ятикутна зірка на сталінській висотці остаточно була перекваліфікована в сакральний державний символ. А хто її фарбував, ображеному російському суспільству розкаже суд. Яна Слесарчук, Катерина Шепко. Спецкор 2+2. Нині це все. Я бажаю всім мирної ночі і до зустрічі за добу, звісно, що на 2+2. Вирішіться.